Я живу на прикордонній зоні Чернігівська область, Будово-Рябівська, Новоалексеївська району. Поки не вторглись російські війська, жилось дуже добре. Вторглись, я зараз боюсь за життя дітей і вирішив вивезти. Спасибо нашій поліції, що допомагають вивезти з прикордонної зони. Я погодився, то, що участились обстріли і кожен день почти бомбять. Це авіабомби, вертольотні удари, мінометні удари, артилерія. І дуже чутно, окна дрожать в хаті. І мені страшно просто за дітей. За себе я не боюсь, а особливо за дітей боюсь. Поліція к нам приїхала дні два назад, мабуть, і запропонувала евакуювати дітей. Ну, і ми згодилися. І, ну, я просто не чекав, що поліція вивезе прямо нас, прямо, ну, в Вічню. Спасибо їм, звісно, велике, що допомагають таким сім'ям з дітьми. Дуже велике. Спасибо. На даний час Новгород-Сіверську громаду та Семенівську громаду щоденно обстрілюють Російська Федерація. Згідно проведеним аналізом у нас понад 30 таких населених пунктів. Десь приблизно в 20 на даний час проживають громадяни України. Залишається проживати близько 100 дітей. З громадянами, які на даний час там залишаються проживати, ми особисто, поліція, спільно з представниками місцевого самоврядування, військову адміністрацію, проводиться профілактична робота, де громадянам повідомляється про необхідність відселення з даних населених пунктів в глуб Чернігівської області. Роз'яснюємо їм, що дійсно у нас є на даний час можливість їх переселити в більш безпечні місця. Тобто робота ця дає свій результат. Десь, якщо ми беремо за тиждень, то люди самостійно у нас за тиждень виїхало приблизно 50 осіб, тобто це десь порядка там 15-20 сімей. Тобто вони деякі самостійно виїжджають, деякі все ж таки просять нашої допомоги. Якщо громадяни бажають переселитися, то вони можуть зателефонувати на лінію 102, повідомити свої якісь контактні дані, мобільний телефон, тобто населений пункт, де вони на даний час знаходяться. Ми, відповідно, здійснюємо до них виїзд, визначаємося, є перелік якихось населених пунктів, де визначені нашою громадою, особливо Новгород-Сіверською та іншими громадами нашого району, куди вже визначені житлові будинки, куди ми можемо переселяти людей. Є будинки, де більш-менш вони жилі, але люди виїхали там деякі за кордон або родичі позабирали там в глуб нашої України. І вони, залишаючи цей будинок, головам сільських рад дають дозвіл на те, щоб якщо буде можливість заселити туди переселенців, то вони надають дану згоду. Тобто ми ці питання узгоджуємо. Тобто і перевозимо туди, і поселяємо там людей. Сьогодні ми відселяємо з одного населеного пункту Новгород-Сіверського району в глибину Чернігівської області одну сім'ю – дідусь та бабуся та дві неповнолітні дитини.